концерти та шоу-бізнес залишились позаду. А сьогодні життя в реаліях військового часу. Остання надія на те, що прогнози щодо війни є хибними, розвіялись вранці 24 лютого. Я прокинувся від вибухів. Би сказати, це були такі хлопки, але вони були дуже незрозуміло, що це таке. Ми, в принципі, вже всі жили десь останню неділю в такому підвішеному стані, тому що президент Росії сказав, що там буде ЛНР, ДНР, якби вони будуть незалежність, да, ЛНР, ДНР, кручиться. Ми дійсно дуже, дуже сильно переживали, але я казав всім своїм знайомим, що, розумієте, може буде там загострення ситуації на Донбасі, але щоб там танки йшли, щоб це все вийшло як в бойовику, просто що там гвинтокрили літають над Києвом, там бомби, там, тобто цього дійсно ніхто не міг про це подумати. Та як би не тікав від думок про можливе вторгнення окупантів, все одно розумів, що тривожна валіза має бути зібрана. У нас все було зібрано, ми просто пішли в метро, сиділи там, і дуже багато людей було, дуже багато, знаєте, таких в очах людей було, шок. І ми доїхали до Жидового вокзалу. Там просто, знаєте, ніхто ні каси, ні білети не брали. Тобто просто підійшли до потягу на Львів. Там просто людей, я не знаю, забито було. Ми просто підійшли до провідника і кажемо, що ми хочемо на Львів. І знаєте, оце єдинство, яке так треба було, і вона нам каже, там жіночка каже, давайте, не знаю, де ви там будете, заходьте. Тобто, не було такого, що, знаєте, там щось, у вас немає білету, то ви не сядете. Але просто каже, давайте, шукайте там собі місце, де хочете, каже, я не знаю, куди я всіх вас заберу. Дванадцять годин до Львова здавались вічністю, але атмосфера єдності не давала жодному пасажиру потяга занепасти духом. Перший тиждень війни дійсно нічого не хотілося робити, не писати пісні, співати, щось допомагати. Просто такий стан був незрозумілий зовсім. Тобто спочатку я був, як думаю, дуже багато диванний воїн, який там постійно перекидувався цими пострілами там з росіянами, які писали про те, де ви були 8 років, коли бомбили Донбас чи щось на кшталт того. Ось тому. Але потім я зрозумів, що хочеться робити чогось більше, ніж просто сидіти в інтернеті і писати. Ось тому я вирішив спочатку попрацювати у Львові біля ЖД вокзалу, було там наметове містечко, і саме там можна було прийти і допомагати людям чай варити. Однак в такі моменти найбільше хотілося повернутися до рідного краю і вже звідси продовжувати допомагати у волонтерському штабі. У мене знайомий, який з мого села, він працював вже тут в волонтерському штабі. Тобто, і він мені каже, що давай приїжджай і прийдеш сюди, просто будеш допомагати. Я приїхав, просто почав допомагати. Не було такого, що, знаєте, там я заходжу і кажу, я там артист, демолійник, знаменитість. Я, в принципі, не така людина, я розумію. І я думаю, що це, тим більше зараз, в такий час, просто почав собі, завантажували речі, розвантажували там гуманітарку. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України готуємо провізію на Суми, відправляємо.
завдяки війні, як би це не звучало дивно, але коло спілкування стало значно меншим. Колишні колеги по сцені з країни-агресора відсіялись самі по собі. Дуже цікаво сталося з тими людьми, які один знайомий мій, він саме з Москви, Росії. Він не знаменитість, не артист, але він працював на музичному телеканалі. Він мені позвонив єдиний, і він мені казав, що це ужас, що це нам дуже жалко. Він дійсно не говорив, що а де там ви були, чи ще щось чи ми там за Путіна, а ви там ми будемо вас визволяти. Ні, він казав просто, це кошмар, ужас. Оце так кошмар, ужас і все ми так зв'язок втратили. В принципі, більше не спілкувалися. Запитав мене, як я. А всі артисти, просто ноль. Однак за цей час у співака з'явилась рідна душа. Чотирилапа подружка, яка народилась саме 24 лютого та отримала ім'я Байра, скорочено від Байрактар, разом із Вадимом вірить у перемогу та продовжує допомагати українцям у волонтерському штабі.